турне Путіна по українських областях. От російські ЗМІ поширюють відео, на якому людина, ну, буду казати так, схожа на Володимира Путіна, висаджується з вертольоту, далі спілкується з офіцерами. Це начебто відео має доказати те, що він перебуває у Херсонській області. А далі вже російські ЗМІ пишуть про те, що Путін відвідав і окуповану Луганську область. Скажіть, будь ласка, ось цей патологічний страх Путіна за своє життя, який ми бачимо і спостерігаємо на протязі всієї цієї війни, чи він сумісний з візитами до фронтової зони? Ні, звичайно, що це не є Путін. Більше того, можна, коли придивлятися реально до портретних особливостей цієї особи, яка там появилася, видно, що це інша людина. У Путіна дуже активно використовують двійники, і останнім часом про це вже абсолютно відкрито говорять в багатьох російських джерелах. Ну, зрозуміло, що не про владних. Мова йде навіть не про ліберальних, а той же самий Стрілков Гіркін розказує про двійник, парад двійників. На одному з теж таких, знаєте, воєнкорівсько-радикальних телеграм-каналів генерал СВР так само часто аналізують появу двійників. У нас теж уже не вперше фіксують ці речі. Ну, десь так склалося, що колись я своїми там залишками роботи в медицині колишній порівнював деякі обставини. Ну, мені доводилося спрацювати, в тому числі обслуговувати операції щелепно-лицевої медицини. Я дуже добре пам'ятаю, яким чином робляться певні порівняння і певні реконструювання на обличчі. Так от, там є район Вилиць, район мушків вух, які є фактично як відбитками пальця. І я ще, по-моєму, десь в 15-му році почав аналізувати моменти, коли появлялися двійники Путіна. З мене тоді всі насміхалися, розказували, що Чорновіл вже не якусь конспірологію. Ні, насправді вони появлялися вже тоді, це було достатньо помітно, коли у Путіна відбувалися серйозні захворювання на певний період. Вони спочатку певний час записували перед його лікуваннями його нібито зустрічі, переговори з близькими до нього людьми, які довірені, і потім їх прокручували як свіжі. А після того почали появлятися саме двійники. З 15-го року вони перші були, з 16-го року вони йшли фактично постійно. Зараз я вже бачу, і наш ГУР Буданова вже робить заяви, що там чи там були двійники. Вони використовують іноді при міжнародних певних поїздках навіть, але тільки там, де немає демократичних лідерів, там, де представники тоталітарних держав готові гратися в цю гру. В них паралельно відбуваються розмови з Путіним по відеозв'язку, а в Самарканд, наприклад, чи в Мінськ. Ну і за даними ГУРу Буданова, я цього не перевіряв, не відслідковував цю конкретну поїздку, під час поїздки в Тегеран були двійники, а не справжній Путін. Ну, в Тегеран це дивно, тому що там є Ердоган, а для них це трошки принциповий був момент. А от в Самарканді це було помітно, коли двійник Путіна мав проводити нібито переговори з Сідзіпіном. Сідзіпін вирішив, що це для нього принизило, але він погодився на таку роль. Вони нібито пішли для переговорів. Переговори, очевидно, відбувалися в відеоформаті, але після того Сідзіпін відмовився виходити вперше за всю свою історію, відмовився виходити на спільний якийсь там брифінг, на якісь оголошення результатів переговорів, і відмовився брати участь в неформальній частині, де нібито був Путін. Тільки двійником міг Рахманов, таджикський лідер, так знущатися, як він знущався на одному з засідань, коли він розказував, що ви наконець-то научитесь уважати суверенітет наших стран. Прямо лице Путіну. Тільки з двійником в Самарканді могла відбутися розсадка, коли його посадили поряд з Лукашенком на диванчик і дивилися на нього зверхньо і принизливо. Це навіть не особливо приховується. Єдине, що на самій Росії основна маса має вірити в ті повідомлення, які є. І от попередній раз Маріуполь, оце вже був, мабуть, той момент, коли була точка неповернення. До того всі розмови про двійників сприймалися як така, знаєте, надмірна конспірологія і трошки перебор. А отже, після Маріуполя вже всі повірили, що є двійники. Там настільки була фальшива робота, там настільки поганий був підібраний другорядний двійник. Ви ж розумієте, це ж не просто актори, це офіцери ФСБ. Високого рівня. З того, що я знаю, бо я колись ще раз кажу, я цим трохи займався, двійники Путіна – це від підполковника до полковника. Їх порядка 6 чи 7 чоловік, 5 активно працюють, це полковницький рівень ФСБ. А от в Маріуполі появилася невідома людина, абсолютно невідома, потім випили інформацію на російських певних ресурсах, що це була людина рівня майора або нижче.
Тому і така бездарна була поведінка. Що стосується зараз поїзду, це його старий двійник, який використовувався з 15-го року. Я його фіксував ще тоді. В нього зафіксована система обличчя, яка відповідає колишньому Путіну, який вже не є сьогоднішній. Путін сильно деградував зовнішньо. Це застарілий образ, але він використовується досі, це спрацьовує. І от вийшла комічна ситуація з Херсонщиною. Приїхав фальшивий Путін, подарував фальшиву ікону, фальшивого, як він казав, найуспішнішого міністра оборони фальшивої Російської імперії, фальшивим російським генералам. Ну, фальшивим в розумінні тому, що з них такі генерали, як з мене оперний співак. А повірте, мене з талантами не склалося. Ми просто бачили, як вони відступали, як вони програвали певні битви. От така суцільна фальшивка відбулась в Херсоні. Це виключно внутрішній вжиток. Це для Росії потрібно показувати, що цар – це очень ще ого-го. І візити до Мінська, і інші візити так само. Це демонстрація своєму населенню, щоб воно продовжувало підтримати, а доки підтримує населення, доти еліти його бояться. І от той, хто перший міг би сказати, а цар – це вже не настоящий, а ми-то готові по голові молоточком двійника, а не царя, він не появиться до того моменту, доки в суспільстві рашистському існує оцей культ і захоплення мужественним, крепким, там, страшним Путіним. І оце створиться оця легенда, вона оберігає Путіна фактично не тільки від прямої загибелі, прямого вбивства, оберігає його від можливих змов проти нього. І зовсім останнє. От ми іноді думаємо, о чому такий довжелезний стіл, коли він з кимось зустрічається? Ну, довжелезний стіл – це там дійсно сидить справжній Путін. Просто це є дуже хороша позначка. А коли короткий стіл або обнімки, або потискання рук, то це, як правило, двійник. Найчастіше. А знаєте, в чому ще штука? От всі чому? Думають, що він там боїться, що його уб'ють. Насправді, в Кремлі його точно ніхто не уб'є. І в бункері його точно ніхто не уб'є під час цих засідань і всього іншого. Проблема ж в тому, що його постійно і омолоджують, і лікують. В нього трансплантологія постійна, в нього постійне переливання. Йому постійно вживляє оці стовбурові клітини, омолодження ним роблять. При кожній такій маніпуляції штучно понижується імунітет. В кінцевому рахунку, коли це робити постійно, імунітет, по суті, вбивається. У Путіна немає імунітету. Будь-яка інфекція для нього може, його можна вилікувати навіть від ковіду, але будь-яка інфекція для нього може бути смертельною. І він дико боїться померти. Знає, падла, що натворила, тому й страх має.